Вірус імунодефіциту людини – проблема загальноцвітового масштабу. Майже половина від загальної кількості ВІЛ-інфікованих – жінки. Вони більш вразливі як фізично, так і психологічно. Анна не приховує свій статус. У своєму статусі я вперше узнала в 2006 році. Узнала случайно, когда попала в больницу скорой помощи с внематочной беременностью. На тот момент я уже порядка 2 лет жила с мужем. Мне было сложно принять эту информацию, потому что буквально за год до этого я сдавала тест, он был отрицательным. Жінка говорить, що двічі не могла повірити в те, що її ВІЛ-статус позитивний, аж поки не захворіла на туберкульоз. Саме тоді відчула на собі всі жахи дискримінації. Долати їх допомагали рідні та близькі. Человек, который узнает о своем статусе, он каким-то образом замыкается. И несмотря на то, что 21 век очень много информации, все равно надо пережить какие-то этапы принятия этого ВИЧ-статуса. Это не так просто, потому что все равно в мире существует стигма и дискриминация по отношению к этим людям. Фахівці вважають, що основною проблемою виникнення ВІЛ-інфекції є брак сексуальної культури. Жінки не завжди можуть сказати чоловікові «ні», коли він наполягає на близькості без контрацепції. Це підвищує ризик зараження. Не всі контакти в моїй житті були захищеними. І діло тут навіть не в відсутності інформації про те, що є ВІЧ і є презервативи. Більше об умінні сказати «ні» або настояти на своєму. Зачастую, чому більше дівчатки уязвимі в плані ВІЧ? Тому що вони не можуть настояти на тому, щоб партнер використовував презерватив. Подолати проблеми, з якими стикаються жінки, що живуть з ВІЛ, складно, але можливо. Лікарі та самі ВІЛ-позитивні закликають суспільство відповідально ставитися до власного здоров'я. Бо сьогодні у світі понад 30 мільйонів ВІЛ-інфікованих. Твой каждый день может быть последним. И как ты проживаешь эту жизнь? На что ты тратишь свое время? На то, что ты не любишь, на то, что тебя ранит, или на то, что тебя наполняет и радует? Щороку Всесвітній день боротьби зі СНІДом відзначається 1 грудня. Наталія Гейман, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».